І так, приїхали ми на Шацькі озера. Озеро Світязь. Саме остання зупинка. Фотостанція Світязь називається вон там. І тут далі буде прохід до озер. До озера, точніше. Бази. Ну, а тут деякі сувенірчики, щось таке. Включив мотор. А от він пляж. Перший пляж, до якого ми вийшли. Озеро. Ну та глибина тут. Я бачу. А ні, ну вон там, бачиш, тетя десь нирнула. Там місцями є глибше, десь мілкіше. Ну видно, видно, що тут вода була, бачиш, помірило. Блін, що ж таке, що робиться? Озеро спадає. І тут такі корняки совдепівські. Тут все ще стоїть таке. А вон там, на тому березі, Шацьк, в ту сторону, в тому напрямку Шацьк. Вся берегова лінія, вона тут тягнеться, тягнеться, ніж туди. Сам кінець, можна сказати, заїхали. Витвір мистецтва на Шацьких озерах. Нарубали, напиляли колод. І все, шедевр. Тут двері, прохід до озера. Та. А ми йдемо десь шукати місце. Поселятися будемо. Шукаємо готель. На заробітки. Блінчики, пончики, кукуруза. З пляжу на пляжу переїжджають собі.
Дякую. Наметове містечко. Така немала територія. Відділення під намети. І вода навіть є. Багато людей. Тут траса за 100 метрів, може навіть менше. І аж туди тягнеться тут все. Прийшов вже я на метовий табір. І тут і перехід до пляжів. Тут у нас табличка. В'їзд суворо заборонено. Намети тут вже не можна ставити. Не дай Бог. Ну і тут пляжик. Ну що, заходимо в озеро. Потрошки. М'юко-м'юко, так, 50-80 метрів. Треба похлюпатися і потім вже глибина починається. Водичка чистенька. Чистенька водичка. Що казати, вода спала тут. Ну, більше глибина, значить. Так. Рибки маленькі плавають. Сички бувають і більше попадаються. Там теж далі пляжі, бази. А за тим лісочком знову бази якісь. Із базами захолустя, із болота непроходимі. Так. Вечірній світязь. Люди порозбігалися, тишина. Захід сонця. Ще трошки диму залишилося від нашого вогню. Він там постелився по пляжі. Такі хмарки кожного вечора, якісь інші. Краса. Озеро спокійне, хвиль майже немає. Сьогодні трошки так. Вітерець був такий невеличкий. Такі були хвильки. Така гусничка до нас прийшла в гості. Ми тут поснідали, а вона прилізла. Таке чудо.
Шип має. Кидається. Ну давай, повзи. Останній день на озері світять, погода супер. Тут якісь замки будують. Дичка чистенька. Песик теж йде купатися. Трошки підводного світу зараз покажемо. Зараз йдемо, спробуємо рибок зловити. Вони в тій тростині собі ховаються завжди. І у кінці маленькі плавають.